Где родился? Азербайджан. Откуда приехал? Украина. Це Молдова. У ході спецоперації тут затримують двох молодих кавказців. В Україні вони по собі лишили кривавий кримінальний слід. Одного підозрюють у гучному харківському розстрілі. Один має відношення к нам, іное лицо має к іному преступленню на території іної області, куди він буде екстрадірований. Замордували, пограбували, а тіло покинули у зачиненому будинку. В Одесі жорстока розправа з католицьким пастором, який приїхав до України аж із Америки. Убивць затримують гарячим слідом. Викрили двох виходців з Кавказького регіону, які скоїли умисне вбивство. Чоловік помер в результаті асфіксії. У Києві нічну тишу розірвали жахливі крики. Воно на капоті везе. Це київський студент, побитого, збитого машиною. Його ще до всього протягнули на капоті із кілометр. Тільки подумайте лише за те, що він, пішохід, не пропустив машину, що зухвало їхала тротуаром. Почув крики брата, побіг на крики, бачу мерседес Е-класа з відкритими вікнами. Рядом двоє людей кавказької національності, а у брата повністю розбите лице. Всі руки і телефон в крові. В один момент вони на своїй мові щось сказали. Водій сів в машину і натиснув максимально на газ, що збив брата. Це вже Тернопіль. Стінка на стінку сходяться тутешні цигани та правоохоронці. Свідки кажуть, перш ніж з'явилися копи, роми встигли побити двох хлопців-підлітків, бо ті зробили їм зауваження. Ось копи на гарячому затримали квартирних злодіїв. Троє рецидивістів родом із Грузії намагалися обчистити житло киянина. Спакували все від грошей і техніки до взуття і навіть брудної білизни. Ти що робиш в цій квартирі? Що робиш? Деньги, хочу деньги. А ці кадри відомі просто на всю країну. Камера відеоспостереження зафіксувала бійку. Дорогу не поділили уродженці Чечні та народний депутат України Мустафа Найєм. Останнього побили просто посеред вулиці. Недоторканність не допомогла. Різні злочини, різні мотиви, різні місця. І на перший погляд нічого спільного, але ні. Нападають на українців, нападають просто на побутових принципах, тому що вони покажуть, що це їхня земля, і її закон не писать, тому що багато грошей, багато крові, вони так собі поводяться тут. Ми цього терпіти не будемо. Жорсткі гасла на мітингу під головним управлінням поліції Києва. Активісти обурені, прийшли вимагати у копів справедливості. Мов, представники нацменшин просто не поважають ані Україну як державу, ані українців як громадян, тому й дозволяють собі все, що заманеться. А скоєні ними злочини поліція розслідує менш прискіпливо або не розслідує взагалі. Де є яскравий фокус свавілля, там циган, представників кавказської національності. Там десь пограбували, там убили, там побили, там ще щось. І це всі випадки, на які майже ніяк не відреагувала поліція. Тобто це не закриті справи, і це насправді. Синхронна відповідь поліції – це неправда. А перед законом рівні всі, незалежно від національності. Співробітники національної поліції, зокрема співробітники головного управління національної поліції в місті Києві, не звертають зовсім уваги до якої національності відноситься правопорушення. Якщо є правопорушення, то ми відповідним чином реагуємо, що тільки за місяці цього року вже було затримано порядку статті 208 близько 900 людей в місті Києві. Половина від цих затриманих, 460 людей знаходиться в СІЗО. Акцентування уваги саме на, так би мовити, етнічній злочинності може мати трагічні наслідки, занепокоєні деякі фахівці. Адже обурення, викликане діями одного або групи злочинців, вже неодноразово виливалося в агресію, спрямовану на тих, хто пов'язаний зі злочинцями лише національністю. Так у селі Лощинівці на Одещині люди прийшли мститися одноплемінникам вбивці маленької дівчинки. У підсумку – страшний ромський погром та реальна небезпека зворотньої агресії. Thank you.
цыгане могут сюда вернуться. И сами понимаете, что тут может быть дальше. Милиция тут все это время не справлялась. Современная полиция, как видите, тоже конфликт не могла решить. А ось історія, так би мовити, навпаки. Адвокат Ровшанбек Розметов зовсім нещодавно стикнувся з кричущим випадком. У Маріуполі трьох чеченців затримали і звинуватили, бо десь у місті того ж дня також чеченці з когось намагалися вибити гроші. Маленьку деталь, що то були зовсім інші люди, ніхто чомусь не врахував. Нещодавно Маріупольський районний суд виправдав трьох чеченців, яких звинувачували в тому, що вони вчинили розбійний напад. Ой, вимагання, вибачаюся. В будь-якій нації, національності є хороші, різні люди, так? Є хороші і нехороші. Все ж залежить від того, як людина вихована. Тому що насправді проблема етнічної злочинності не в побутових сутичках чи злочинах на особистому ґрунті. Реально загрозлива ситуація пов'язана з організованою злочинністю, для якої українські реалії просто благодать. Це пов'язано з кризою, з економічною, політичною. Дійсно, в такий період вертикаль влади послаблюється, контроль за злочинним світом зменшується з об'єктивних підстав. Другим фактором, дуже важливим, є можливість в Україні неконтрольованого обігу нелегальної зброї. Оця діра, неконтрольована на кордоні України, дозволяє різним злочинним угрупуванням з різними етнічними ознаками провозити заборонені товари, наркотики, зброя. Території і сфери наживи часто розділені між злочинцями кожної етнічної групи. За ромами, наприклад, лишаються кишенькові крадіжки та наркотики. Берем с вами, допустим, азербайджанскую диаспору. 90% из них находится под крышей воров, настоящих воров. Вор в законе, азербайджанец, которого там, благодаря жестким законам, вынудили эмигрировать или скрываться. А у нас здесь относительно спокойствие. Знайоме обличчя? Звісно, знайоме, бо він Тенго Гальський, відомий злодій в законі. Ось його перший візит 2016-го. Гості просто так. В уголовному мірі, який має статус? Я вор. Екстрадиція і знову зустріч наступного року. Ще просто хочу лічитися, говорять хороші врачі. Ти просто не попали за 4 місяці лічитися? Не встиг ні разу. І знову видворення. Але Тенго, мабуть, так прагнув долікуватися, що підробив документи і повернувся. Втретє. Цель прибуття на територію України. Включиться обряхом. Виявляєте звором законів? Так. Що ж такі, як Тенго, тут насправді роблять? А все просто. Вони контролюють ввірені їм території. Получають большущі дивіденди, і виходить, що це замкнута етнічна група. І їх вліяння настільки сильно, вони спокійно покупають чиновників. Чеченцями ж, каже Валерій Кур, більше лякають. Історично їхні угруповання не були на перших ролях злочинного світу. Лідерство ділять росіяни та грузини. Інша ж справа – так звані кадирівці. Це визначення де-факто стало синонімом тероризму та жорстокості для країн пострадянського простору. За однією з версій, саме кадирівці 2017-го на Бесарабці вбили Тимура Махаурі. Тут завжди... Машину взорвали. Громадянин Грузії та чеченець за походженням, Махаурі деякий час воював на Донбасі, але до того нажив собі досить неоднозначну репутацію. Особа, доволі відома в таких кримінальних колах, його мав стійкі зв'язки з різного роду чеченськими колами. Його убивці не знайдені, як не знайдені ті, хто восени 17-го розстріляли Аміну Окуєву, дружину чеченського добровольця Адама Осмаєва. Тоді в машину, де вона їхала разом із чоловіком із засідки, розрядили кілька автоматних черг. І, вочевидь, Осмаєв теж мав бути жертвою. Королі злочинного світу з Кавказу, як показує практика, в Україні мають привілеїв більше, ніж наші, так би мовити, вітчизняні авторитети.
або авторитету ці кримінальні, які мали ще ту радянську коронацію, яка цінується значно вище, ніж ця сучасна, яку вже зараз купують за гроші. І наші вітчизняні авторитети навіть сприймають, от їхній цей авторитет і підкоряються їхнім рішенням. Їхнім рішенням, певно, підкоряються не лише відверті кримінальники, а й зовні законослухняні, але насправді цілком корумповані деякі чиновники та правоохоронці. Інакше що заважає їм затримати Тенго Гальського та зрештою закрити його за грати? Хоча б за підробку паспорту. Може ті, хто мають боротися зі злочинцями, банально з ними в долі, а українська корупція стала просто незмінним зеленим світлом для кривавих гастролерів.